Не 25% дохідної частини бюджету залишатиметься у місті в разі надання чорткового статусу обласного, а 75%, а то й 80%, переконаний міський голова Михайло Вербіцький. Бюджетне законодавство в Україні недосконале, каже очільник Чорткова. У бюджетному законодавстві передбачено все однаково, монотонно, тобто формули до різних міст однакові. Хоча я особисто знаю депутата, який цим питанням займався, і звертав увагу, що кожне місто, як правило, не можна брати як за одну одиницю з одного ціле. Його треба брати коефіцієнти. Чому саме? Бо в різних містах і різне така складова є. Кількість дитячих закладів, кількість громадян в місті, далі кількість доріг і так далі подібне. Були два варіанти, як до цієї питання підійти. Питання підходить або комплексно, тобто зразу пропонувати три міста одночасно виносити на сесію Верховної Ради, або виносити по кожному місту окремо. Відповідно, я був прихильник, щоб виносити кожне місто окремо. Чому? Тому що в практиці ще не було жодного, щоб зразу три міста від однієї області мало позитивне рішення під час голосування в стінах парламенту. 19 червня Верховна Рада відхилила проект постанови про віднесення міста Чортків Чортківського району Тернопільської області до категорії міст обласного значення. За проголосували 155 народних депутатів, а мінімально необхідна кількість – 226. Того ж дня народні депутати за спрощеною процедурою голосували за надання місту Гола Пристань Херсонської області статусу обласного. Проект постанови підтримали. У Голій Пристані 15 тисяч населення, тоді як у Чорткові вдвічі більше. В Тернопільській області лише один Тернопіль має статус обласного, тоді як в Україні таких міст 180, каже голова робочої групи з підготовки пропозицій щодо вдосконалення адміністративно-територіального устрою Тернопільської області Леонід Бецюра. І це значно послаблює позиції Тернопілля в майбутньому. Ми просто втрачаємо дорогоцінний час, який потім відгукнеться нам тим, що люди скажуть, ну що ж, ви ж втратили за ці роки свій потенціал, ви ж розтратили, люди виїхали, втрачені робочі місця і таке інше. А насправді адмінреформа вже триває. Ви знаєте, по скількох районах вже, наприклад, ліквідовано органи податкової, ліквідовано органи митниці, ліквідовано органи пошти. Люди заявлені на вивільнення в центри зайнятості. Тобто адмінреформування вже відбувається, але воно не прив'язане абсолютно до територіальної реформи. І це погано, тому що це є хаос. 21 червня депутати зареєстрували у Верховній Раді ще один проект постанови щодо надання Чорткову статусу міста обласного значення. Її ініціатори сподіваються, що 3 липня вона буде розглянута у профільному комітеті, а 4 липня – у стінах парламенту. Далі у черзі на статус міст обласного значення – Бережани і Кременець.